Останнім часом голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко браво рапортує про те, що в області проводяться, активно проводяться ремонти доріг. Причому виділяє він три види ремонту. Це ямковий, поточний середній і капітальний ремонти. У Кобиляках також проводяться капітальні ремонти. Це старий асфальт, це подушка під асфальт, це новий асфальт. Як ви думаєте, наскільки вистачить нового асфальту, якщо це гора і звідси постійно тече вода? Це вам така загадка для роздумів. Ну і заодно, може, і міський голова подумає. Ну такої сумнівної вони якості і отакої ось ще. Я хочу, щоб ви бачили, що відбувається з цими ямами, тобто, з якими відремонтованими ямами, які скоро заново такими стануть. Тобто, слабко. Просто піддівається рукою. Ну, раз таки. Тобто, це можна зробити і тут. Складається таке враження, що в цьому році Кобиляцька міська рада капітально може ремонтувати тільки провулки, а всі проблемні ділянки доріг або закидають таким-сяким асфальтом, або взагалі просто щебенять. Все як в приказці, вода собі дорогу знайде. Дивіться, перший дощ і все. Благополучно вода знайшла собі дорогу між камінням. Ще таких кілька дощів, і це каміння благополучно буде он! В отій он купі. А висновок в усій оцій ситуації такий. По-перше, отакий ремонт абсолютно не допоміг жителям цієї місцевості, особливо автомобілістам, які піднімаються щодня і спускаються по цій горі. По-друге, ну, такий ремонт точно допоміг двом людям. По-перше, тому, хто привіз цей щебінь своїм автомобілем і заробив на перевезенні. А по-друге, міському голові, бо він же зможе відчитатися. Ми молодці, ми провели ремонт. До зустрічі. Всього поганого.